Діди Морози, супермени, снігурки, клоуни, герої мультфільмів та кіно і 20-кілограмовий тортище. Буковель на день перетворився у фантастичну країну. У гірському містечку організували грандіозний костюмований спуск для казкових персонажів. Потяг послів паумів, і від мухів комарів. Знову, що я, шкода, боків вже нема. Таке диво рідко можна побачити. У Буковелі влаштували казковий спуск на лижах та сноубордах. Головна умова цього неймовірного лижного катання – оригінальний костюм. Веселі перебиранці прибули до Буковелю з усіх куточків України і навіть із-за кордону. Просто відпочити, просто класно, настрій прекрасний, хоч ми ще ні разу не каталися, але просто від самого всього просто піднімається настрій. Бо тому що в нас в кожній сидить людині дитина, і це дуже круто. Ще не їдемо, Загалом участь у цьому заході взяли приблизно 1000 учасників. До казкового Буковелю прибули і волиняни, та ще й прихопили зі собою родичів зі столиць. Сімейство Новосілецьких ділиться враженнями. Я в ролі Діда Мороза, дружина моя Снігурочка, це наша дочка Ельза. Ми завжди любимо драйв, любимо відпочивати, чому б і не прийняти участь в такому цікавому заході. Костюмований спуск у Буковелі вже традиційний. Так весело у гірському містечку відкривають зимовий сезон. За участь у таких карнавальних катаннях на лижах учасники отримали подарунки. Засновник комплексу «Буковель» Олександр Шевченко каже, тепла зима лижному сезону не завада. Враховуючи, що ми в сезон війшли, активно війшли, незважаючи ні на які погодні умови, тому що технологічний рівень Буковеля дуже серйозний. Що чекати лижникам? Ще більшої безпеки, нова траса 2С для початківців відкрита на витягу номер 2Р, ну і безумовно різноманітних активностей. Після заїзду у Буковелі відбулися різні конкурси, а також фантастичних героїв почастували 20-кілограмовим тортом. Торт 12 годин поспіль готували кондитери з мережі ресторанів «Картель».